ми познайомимо вас з Микитою і Катрусею. Дітлахи дуже люблять один одного, багато часу проводять разом. Микитка каже, що Катруся в нього найкраща. Більш за все малечі зараз потрібно, щоб якнайшвидше знайшлися люди, які б взяли на себе турботу про них, стали би справжньою сім'єю, любили, підтримували в усіх починаннях і ніколи не ображали б. А з директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей Світланою Миколаївною Кулько ми сьогодні поговоримо про те, як відрізнити звичайні примхи від дійсно життєво важливого для дитини бажання. Катюся Луча, ми з нею граємо на ганялки, граємо в прятки, граємося на горки, катаємося. Тобто багато часу, да, вместе проводите, правда? Так. Катюшка, ти знаєш стихотворення? Розкажеш мені? Міська косолапий, плесить, от сіски забігає. Сиська упала прям, міський флоп. Міська, я сидів сінгами тут. О, отлично, класно. Здорово. Так, а ти какое-нибудь стихотворение знаешь? Да. Україна, рідний край, поле, річка, Сінгай, Люба, стискою і ти, тут живе моя і ти. Так, а где ви були? Уже в зоопарке были? Да. Да? А кто там понравился больше всего вот тебе? Жираф. Жираф? А да. Где же ты жирафа видел? У нас нету жирафа в нашем зоопарке. А мне обезьяны. Обезьяны, да? Ну, а ты представил, наверное, да, как уже жираф ходит? Потому что там же собирают денежки на нашего жирафа, да? Да. Да? Так. А из тех животных, которые уже есть, может, медведи? Медведя видел белого? Да. Да? Он очень хороший. Если вот ты говоришь, что белый медведь очень хороший, похож на вот этого, да, да. Наверное, животных ты очень любишь. Да. Да? Да. Так. Я всех животных люблю. Ага. Только больше я люблю жирафа. А какие вы игрушки вот любите здесь больше всего? Я ну, вот этого. Медведя, конечно. А я люблю куклы. Куклы. Разные-разные? Да. А вот, например, как эту зовут, вот эту куклу, как зовут? Давай придумаем им имя, да? У каждого же должно быть имя, правда же? У моего медвежонка. Умка, наверное. Он же светленький, да? Да. Смотрел? Смотрел мультфильм о белом медвежонке? Его Умка звали. Да, я видела уже. Видела? Ага, так. Он у меня будет Умка звать. Так, хорошо. А давай теперь назовем твою куколку. Как ее зовут? Ну, смотри. Давай подумаем. Люся, тебе нравится такое имя? Люся. Точно? Хорошо. Ну, будет у тебя кукла Люся. Так, чего бы вам хотелось больше всего на свете сейчас? Вот чего тебе хочется? Мне машинку. Вітаю, шановні друзі! Ми в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. Наша співрозмовниця – директор Центру Світлана Миколаївна Кулько. І ми будемо говорити сьогодні про те, як розрізнити, коли дитина капризує і дійсно просто хоче настояти на своєму. От просто так, ну щоб було. І коли дійсно її бажання – просто життєва необхідність. І якщо ми його не виконаємо, то це буде травмою на все життя. І навіть в дорослому віці колись ваша дитина вже доросла, людина, можливо, сама мама і сама тато все ж таки скаже: «А я пам'ятаю, що ти не зробив мені те, чого я хотіла або ж хотів, і це я пам'ятаю, і це наклало відбиток на все моє життя, і я не можу з цим змиритися навіть через 20-30 років». Світлана Миколаївна, дійсно, кожному батьку і кожній матері здається, що вона досконало знає свою дитину, і що дійсно якісь такі дріб'язкові, на наш погляд, на погляд дорослої людини, бажання можна не виконувати, або ж сказати: «Так, я не буду цього робити, тому що це дурниця».
От як розрізнити, що дійсно дурниця, так, дитина капризує, просто їй хочеться, щоб от все було так, як от їй хочеться. І дійсно те, що життєво необхідно, і вона дійсно буде переживати, буде пам'ятати, буде, можливо, комплексувати саме з-за того, що колись оце єдине її бажання, от таке життєве необхідне, було не виконано або ж так знівельовано її батьками, найдорожчими людьми у світі. Відносно цього питання я хочу почати з того, що ми не просто дорослі повинні знати дитину. Це питання може розділитися на дві частини. Ми з вами дуже часто спостерігаємо на вулиці або в магазині, особливо в супермаркетах або магазин іграшок, де щось яскраве. Є дитячі, коли діти починають капризувати, можливо, падають на підлогу. Ми співчуваємо батькам, ми якось їх оцінюємо поведінку, як би можна було вийти з цього становища. Я думаю, що коли ми стикаємось з таким або прогнозуємо таку ситуацію, а ми її маємо прогнозувати, коли ми йдемо до таких великих магазинів, де діти все сприймають перш за все зором, як вони себе поведуть, ми повинні пам'ятати про особливості нашої дитини. Чомусь ми забуваємо про те, що це може бути пов'язано із психічним станом дитини, може бути пов'язано з психологічним станом дитини і може навіть пов'язано бути з особливістю нервової системи. Коли ми з вами говоримо про те, що ми дитину повинні вивчити і дуже добре знати, то ми її повинні знати ще з того моменту, коли вона ще не народилася. Справа вся в тому, що наша дитина виховується, вона отримує на спадок, вона отримує і склад нервової системи, і характер вона отримує, і наша дитина є дзеркалом нашої сім'ї. Ми повинні з вами не просто милуватися, любуватися дитиною, а ми повинні пам'ятати, що дитина все, що бачить, все, що чує, вона обов'язково може повторити. І неважливо, як це може бути. Зрозуміло, що якщо батьки йдуть десь купляються, або якийсь там, скажімо так, захід, там день народження, там ні мама, ні тато не будуть падати на підлогу і дригати ногами і кричать «дай мені». Такого не буде. Але дитина може піти далі, вона просто не знає, як її зробити. Вона вибирає такий шлях домогтися того, чого вона хоче. Я думаю, що зараз батьки достатньо грамотні люди. Ми беремо ідеальну ситуацію звичайної сім'ї. Це достатньо грамотні люди, які мають і життєвий досвід, і прекрасно розуміють особливості характеру, особливості своєї сім'ї. Я думаю, щоб запобігти такий, скажімо, каприз дитини нічим не заснований, його можна запобігти тоді, коли батьки з холодним розумом знають, що потребує дитина. І якщо ця дитина дійсно, їй щось необхідно, я думаю, батьки можуть наперед це спрогнозувати, зробити так, щоб виконати бажання дитини, але без капризів, без крику, без істерик. І якщо ми йдемо і знаємо, що це треба купити, і воно там є в магазині, то сплануйте свої покупки таким чином, щоб можна було купити дитині. Це вкрай необхідно. Якщо у нас складається ситуація, ми знаємо особливості дитини, що дитина реагує, що в неї увага переключається дуже швидко, що дитина сама по собі нервова, що у нас є побажання відносно, скажімо так, нервової системи дитини, то зробіть це таким чином, сплануйте свій похід, не важно куди, це буде супермаркет, магазин, це буде ринок, не важно куди, але сплануйте таким чином, щоб не провокувати ситуацію, яка може виникнути і стане, скажімо так, неприємною. І подалі вона буде вже, між батьками і дітьми вже будуть певні такі відносини, достатньо в деякій мірі навіть жорстокі. Але це може стосуватися не лише якихось покупок, так, що дитина хоче іграшку або ж там в більш такому дорослому віці якийсь такий там електронний гаджет або щось таке більш сучасне, а це, можливо, там поїздка, кудись піти, так? От хочеться і дійсно щось побачити. І от всі були, а я не був. Це ж можливо стосуватися так, ситуація може будь-яка. Абсолютно. Ми просто реагуємо більше, коли дитина істерику закатує десь там в людному місці. А от ті випадки, коли дитина говорить, що я хочу піти в нічний клуб, як ми можемо, в якому віці дитина захотіла, що
і що вона хоче. Я думаю, що не треба провокувати просто ситуацію. Так, ми дорослі ніяк інколи не можемо зрозуміти, що наші діти виросли. Це та самостійність, про яку ми з вами говорили. Я думаю, що батькам треба дітям щось іти на їхні побажання батьків, для того, щоб вони побачили свою дитину, результат свого виховання. А можливо так, що у цей центр розваг, там у нічний клуб, можливо, щоб батьки пішли разом з дітьми, просто щоб показали? Я думаю, що... Перед тим, як оця істерика станеться, і він буде говорити, а всі вже були, а я ще не був. Ну, я думаю, що ввечері жодна дитина не погодиться йти з батьками. Це я абсолютно вам говорю, авторитетно, такого ніколи не буде. Я думаю, що, можливо, батькам можна буде запобігти, чогось запобігти, сказати, довіритись. Спільну вечірку зробити. Спільну вечірку можна. Можна, якщо це дитина ще не сильно доросла, там, зробити день народження. Зараз наші нічні клуби роблять дні народження дітей, чому не зробити? Це буде все ж таки, тільки тоді, коли довіра є, і коли от в сім'ї саме такі відносини, абсолютно, що діляться один з одним. Так, так, абсолютно. Більше того, я хочу сказати. Я, наприклад, зустрічалася з таким, коли розповідають, діти говорять, ми пішли в нічний клуб, у дівчинки пропав телефон із сумки, і вона перша, кому зателефонувала, це батькам. А потім батьки приїхали, і там вже далі певні дії були. Я вважаю, що це вищий рівень довіри. Якщо дитина йде в нічний клуб, ми нікуди від цього не дінемося, вони будуть їздити відпочивати, і за кордон будуть їздити. І це все правильно. Так, подорожувати повинні наші діти. Але якщо дитина в будь-якій ситуації, права вона, не права вона, в якому віці не була, але перший телефонний дзвінок вона робить своїм батькам, і далі вже батьки не починають з крику на неї і кричать, ти щось там не так зробив, а навпаки йдуть на допомогу, а потім уже в цій допомозі воно там уже видно, що сталося. Я думаю, що в такому випадку самостійність діти повинні отримувати. Ми від цього нікуди не підемо, і треба дітям дозволяти, я вважаю. А вже результати свого дозволу, то вже будуть видно. Деякі батьки роблять так, дитина йде на вечірку, а батьки десь там спостерігають, дитина навіть цього не знає. Теж варіант. Теж варіант. І чому він і не варіант, щоб тільки правильно себе повели. А буває таке інколи, коли батьки там пізно вертаються, побачили там компанію своїх же ж дітей, говорять, от я бачив, як вони себе вели, це ж і моя ж дитина там може бути. Тобто вони розкажуть про когось, але можливо дитина себе побачить. І це не значить в такому, як говорять, назидательному тоні весь час просто там говорити. Просто порозмовляйте. І не обов'язково переводьте всі вади когось, якусь поведінку когось на свою дитину. Тому що дітям дуже важко розібратися. Відносно куріння дуже багато, всі курять. І ваша дитина буде розказувати, що вона ніколи не курила і не робила. А ми не побачили, але зарані почнемо її лаяти. Ну від цього дитина не перестане курити. Це особлива розмова і це тема іншої зустрічі. Але у всякому разі я вважаю, що дозволяти дітям треба. Обов'язково треба. А вже що буде, то вже ми побачимо. Дякую, Світлана Миколаївна. Знову ж таки, про що б ми не говорили, ми приходимо до того, що вам потрібно довіряти своїй дитині, і дитина повинна довіряти вам. А як же це зробити в своїх стосунках? Ну, це залежить і від дорослих, і від дітей, тому що діти, вони мудрі. Просто інколи ми цього не замічаємо, можливо, не зважаємо на це, але все ж таки потрібно пам'ятати, якими ви були в цьому віці. Коли було 5 років, 7 років, чого хотілося вам? Бажання дітей, вони у будь-якому просторі, вони однакові. Хочеться, щоб любили, хочеться, щоб довіряли, хочеться, щоб допомагали тоді, коли треба. І якщо ми з вами, дорослі, будемо пам'ятати, якими ми були, 5, 7, 15 років, тоді буде легше спілкуватися з нашими дітьми, і тоді в наших сім'ях все буде добре. Я ж прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі «Миколаїв» через тиждень.